Вже 25 років в Деснянському районі благодійна організація об'єднання громадян «Велика родина» весь рік турбується про багатодітні сім'ї, про їх добробут та потреби. Це основна діяльність фонду. Фонд создан з 92-го року, щоб оказувати допомогу нуждающимся, многодетним сім'ям, сиротам, полусиротам, чорнобильцям. Ми працюємо для дітей, для того, щоб оказувати їм допомогу. Наш фонд допомагає, організовує походи в цирк, благодаря Николаю Кобзову, который нам оказывает благотворительные билеты, ну, цирк Кобзов. Дети очень довольны. Мы живем для детей, помогаем детям. Мы получаем гуманитарную помощь с Америки от верующих христиан, также из Германии тоже от христиан мы получаем помощь, которую раздаем по семьям. Ну, спасибо всем людям, которые нам помогают. 2009 года наша семья является многодетной. И с этого года мы являемся частью фонда «Велика родина». Хорошо, что в наше время есть такие люди, которые оказывают содействие большим семьям, помогают. В частности, теперь у нас есть больше возможности посещать какие-то мероприятия интересные, как-то проводить полезно и приятно досуг. Дети очень любят все те возможности, которые предоставляет фонд. Мы ходим в цирк, в театры, получают какие-то подарки, за что большое спасибо Анатолию Владимировичу и фонду в частности. Нам дуже приємно бути частиною фонду, бути учасниками фонду «Велика родина», який постійно намагається якимось чином розвеселити наше буденне життя і створити якісь заходи, які були би приємні як для дорослих, так і для дітей. Нашій сім'ї дуже приємно бути тут, і ми вдячні щиро за всі заходи, які організовуються фондом. В Кулі мистецтв номер 3 Деснянського району відбулась новорічна ялинка. Щорічно директор музичної школи Рябоконь Олена надає концертну залу та організовує виступ своїх вихованців для учасників благодійного фонду «Велика родина». Отець Дмитрій організовує новорічну ялинку та солодкі подарунки для всіх дітей спілки. Приємно, коли ми можемо допомогти родинам багатодітним отримати цей подаруночок і з радістю лікувати, що Христос народився. І відповідь лунає – славімо Його. Отож, бажаю всім діткам, особливо тим діткам, які в сім'ї не одинокі, яких в сім'ї багато, в моїй родині в сім'ї також 5 діточок, то сім'ям багатодітним бажаю не просто багато радості, але багато і подарунків, і багато милості від нашого Богомладенця народженого Ісуса Христа. Свято вас вітаю! Глядачі отримали багато емоцій, заряд позитиву та гарний настрій.